Вітаю вас на телеканалі UA Волинь. В ефірі передача «Вечір на Суспільному». Сьогодні на розмову до студії ми запросили підполковника та художника водночас. Це Павло Варварик. Вітаю вас у нашій студії. Дякую. Але перед нашою розмовою пропоную глядачам переглянути вашу біографію. Павло Варварик народився 25 листопада 1968 року в Житомирі. Середню художню класичну освіту за фахом станковий живопис здобув у Житомирській художній школі. 1991 року закінчив Ставропольське вище військове інженерне училище зв'язку, де здобув освіту інженера радіозв'язку. Для продовження військової служби був направлений до Луцька, де проживає зараз. 2008 року вийшов на пенсію у військовому званні підполковника. Працював в українському бізнесі на керівних посадах, але після 30-річної перерви вирішив знову почати малювати. Виставки картин Павла Варварика під назвами «Він плюс вона» дорівнює романтика життя, кольорові вікна, проходили в картинних галереях Луцька, арт-магазинах, ресторанних закладах. Стиль, в якому Павло Варварик пише свої роботи, називається емоційним романтизмом або ретро-романтизмом. Зараз готується до персональної виставки під назвою «Кольорова емоція». Одружений, має доньку. Чи були у вашій родині військові? Адже бажання стати військовим спочатку переважило бажання стати художником. Так, бажання стати військовим переважило бажання стати художником, але так склалося, що в моїй родині не було військових. Ну, відповідно, мої батьки, діди і так далі, ну, служили в Збройних силах, але це не було професійно, це було як більшість чоловіків на той час. Де служили? Я? Чи це була лише Україна, чи за кордоном? Ні, я служив лише на Україні. Так склалося моя доля, що після випуску з військового вишу в 91-му році я був розподілений на Україну, я обрав Луцьк. І після цього вже я служив, відповідно, після розвалу Союзу, я служив тільки в Збройних силах України, на теренах нашої держави. Хотілося б почути вашу думку як військового і як людини активної, активного українця про теперішні події в Україні. Що можете сказати? Ну, як військовий, я вже підполковник запасу, я вже перебуваю на пенсії 10 років. Але те, що зараз у нас відбувається війна. От, те, що я знаю, мої колишні співслужбовці, підлеглі мої, які практично всі, ті, хто зараз служить, пройшли через схід, пройшли через знаходження в АТО і зараз в об'єднаних силах. Тому просто наш народ, цивільне наше населення вже настільки звикло, що в нас все тихо, спокійно, що в нас просто співають пташки, їздять тролейбуси, діти ходять в школу, нічого нам не загрожує, що звиклися до тої мислі, але там на сході це не припиняється, там іде війна, там гинуть люди, і це, звісно, викликає, ну, обурення в мене як громадянина простого, ну, як військового пенсіонера, як просто українця. Що або хто спонукав вас після 30 років творчої такої перерви, паузи, знову повернутися до малювання? Ну, ви знаєте, так, мабуть, це мало відбутися. От. Тому що свого часу, коли я був ще в юнацькі роки, мене це дратувало, мені здавалося, що так часу треба багато витрачати на мистецтво і на все, коли я навчався. Але прийшов, певно, цей час, коли, можливо, тому що вивільнилася якась енергія, вивільнилася якась емоція. І, ви знаєте, склалось так, що я побачив картини відомого сучасного англійського митця, британського, Джека Вітріано, який працює якраз в стилі ретро-романтизму, емоційного романтизму. І коли я побачив ці картини, мені настільки захотілося попробувати відтворити, зробити щось подібне або хоча б щось схоже. І так я поступово, потихеньку, я почав з того, що я почав робити копії картин Джека Вітряно, тих, які мені сподобались. Пройшло півтора роки, майже два роки на такої наполегливої праці. От, я багато працював, багато вивчав,
багато читав літератури, і поступово якість робіт стала зростати. І поступово друзі, знайомі, дехто взагалі не вірив, що це мої картини. Потім мені запропонували продати декілька картин. Ну і після цього я зрозумів, якщо люди готові платити гроші за мої картини, то значить це варто цього робити, варто це продовжувати і далі розвиватися і рости як художник, пускай хоч, як кажуть, на маленькому місцевому рівні поки, я сподіваюся, але бути своєю творчістю потрібно і людям. А як справді ваші друзі, ваші знайомі, які знали вас як військового, як людину таку сувору, напевно, так? Так. І тут художник, тут малює, ще й такі картини. Що вони вам казали? Ну, більшість із них було в такому приємному шоці. Тому що, як ви сказали, дійсно, практично цю мою сторону життя, моєго юнацтва, коли я навчався живопису, коли я навчався в художній школі, коли я писав картини, мало хто знав, так? Мало, практично ніхто не знав. І тому для них було великим здивуванням той образ, який вони знали, бачили, з яким служили чи з яким працювали там на різних підприємствах, вже коли я був на пенсії. І коли побачили мої картини, саме той стиль, саме такий мій погляд на живопис, на життя, на творчість, багато було дуже здивованих. Але я отримав багато позитивних відгуків, багато таких, знаєте, емоційних вражень, що і всі мені як один наголошували, що треба продовжувати, що нам дуже подобається, і ми чекаємо від тебе нових картин. А як ви себе почали відчувати? Якось по-іншому, коли змінили основний вид діяльності? Ну, скажімо так, я став більш спокійнішим. Відповідно, та справа, якою ти займаєшся, вона відповідно і впливає на твій і світогляд, і на ті речі, які ти сприймаєш як в повсякденному житті, так і якісь глобальні, великі речі. І став більше бачити навколо себе краси. То, що раніше я не помічав, я міг пройти там мимо гарного якогось краєвиду, я його не бачив. Я міг пройти. Зараз я вже по-іншому дивлюся. Тобто ви переосмислили, так? Переосвідомили трішки своє життя, реальність? Прийшло багато речей переосмислив. Пройшло інше сприйняття реальності, інший погляд на те, що нас оточує. Ви цьому раді? Безумовно, я цьому радий. І я дуже задоволений, що в мене відбулись такі перетворення. Тому що після 23 років служби в армії, після роботи, знаєте, в такому режимі, коли ти кожен день заклопотаний, кожен день вирішуєш якісь задачі, в тебе є певне навантаження від цих всіх справ. А це зовсім інше життя, це зовсім інший стан як душі, так і свідомості. Тобто своїм колегам ви рекомендуєте кардинально змінювати життя, коли вони виходять на пенсію? Безумовно. Намагатися треба все змінювати в нашому житті. Варто попробувати різні речі. Особливо, коли людина на пенсії або працює, це не столь важливо. Головне – прагнути до цього. Головне – бажати відчувати ці зміни, рости якось духовно, естетично. А як вважаєте, а чи могли б ви от паралельно займатися, бути військовим і малювати в вільний час? Чи це було б тоді реально, чи справді всьому свій час? Просто служба в армії, вона настільки забирала енергію, настільки забирала час, що сил на якусь творчість, на таких навіть думок не виникало. Настільки все залишалося там, і думки були зовсім інші, відчуття були зовсім інші, і стан і психологічний, і моральний, і все було зовсім інше. Тому я б не зміг. А я нагадаю нашим глядачам, що ви дивитесь передачу «Вечір на Суспільному», і сьогодні до студії ми запросили людину, яка кардинально змінила своє життя, вийшовши на пенсію. Це художник і підполковник водночас Павло Варварик. Продовжимо нашу розмову. Прочитала такий ваш вислів, що глядач може пробачити недосконалість техніки, але він не пробачить, якщо картина мертва. Яку картину ви називаєте мертвою?
Мертва картина. Ну, для мене картина, я, по-перше, вже за 5-6 рік своєї творчості я вже зловив і я відчув, і практично переконався, спілкуючись зі своїми глядачами, відвідувачами своїх виставок, що люди часто сприймають картину енергетично. Хтось більше, хтось менше, але вони несуть картини, несуть кожна картина, несе певну емоцію, певний заряд і певну ту енергетику, яку в неї вклав художник. Якщо він це зробив, то людина це відчує. Вона зупиниться біля цієї картини. Вона торкнеться, ця картина, якихось струнок її душі. Якщо художник просто виконав якесь там замовлення чи картину, як, грубо кажучи, як маляр, і там немає його душі, енергетики, вона може бути зроблена якісно, досконально, технічно прописана, на високому професійному рівні, але там не буде цієї емоції, цієї іскри. І людина пройде повз цієї картини. А яку емоцію очікуєте ви від глядачів? Ну, ви знаєте, різні картини несуть різні енергетику, різні емоції. Якщо людина, художник-марініст, він пише море, то там і одна емоція. Якщо людина пише краєвиди, пейзажі, це зовсім друга. Я притримуюсь того, що на всіх моїх картинах головна фігура – це людина. Це людський образ, це жінки, це чоловіки, це ті відносини, які відбуваються між ними в житті. Мені здається, це цікаво. Мені здається, чому саме люди на моїх картинах. Ну, тому що людина – це, як кажуть, вінець створення Господа. Тому я вважаю, що це має бути більш цікаво для глядачів, для людей. І взагалі має викликати позитивні емоції. Знайшла також ще один ваш вислів, такий, що жіноча врода та образ жінки – це те, задля чого варто стати художником, так? Зрозуміло, що ви людина творча і надихаєтеся жіночою вродою. І знаю, що нещодавно намалювали портрет своєї доньки. Так. Який називається? Світло. Світло. Просто. Так? Да. А чому у вас немає досі портрета вашої дружини? Ну, скільки ви вже років з нею? Ми вже з нею живете. Більше 8 років, але це, як кажуть, питання не до мене, це, скоріше, питання вже до моєї дружини, чому вона не вважає. Вона не хоче, за потрібне, да, виступити моделлю для якоїсь моєї картини. Так, якийсь нарис я можу зробити, але так, щоб зробити портрет її чи там картину, де б вона була в ролі моделі, ну, цього поки немає. Ще вона не готова. Не готова, так. Стати вашою моделлю. Ви також намалювали портрет Грейс Келлі, американської акторки, яка займає 13 місце у списку 100 найвизначніших зірок американського кіно за 100 років. А кому із сучасних відомих жінок ви хотіли б намалювати портрет? Ну, ви знаєте, таке питання. Ви мене... Хто вас надихає? Ви мене... Сучасних красунь. Я навіть не знаю, що вам сказати про сучасних красунь. В нашому житті навколо нас, навіть в нашому славному місті Луцьку, стільки прекрасних, чарівних жінок, що будь-яка може надихнути. Це залежить, ну не знаю, як це відбувається, важко пояснити. Це от якийсь такий спалах, якась от така от емоція, яка виникає в мені. І я відчуваю, що да, я б, наприклад, хотів би, щоб ця там модель стала для героїнею там якоїсь моєї картини або портрета, або ще там чогось. Мені важко пояснити, як це відбувається. Це якийсь спалах, емоція от в голові виникло. І так формується оцей сюжет і в подальшому картина. Тому назвати когось конкретно з сучасних жінок, то я б, мабуть, не зміг. А серед таких відомих? Ну, да, навіть серед відомих. Навіть серед відомих? Так, ще так, тому що не було такого спалаху, от хочу намалювати саме її. Ні, такого в мене не було. Навіть просто я можу переглядати якісь фотографії, побачити людину, і мені ця людина імпонує чимось, ця жінка, наприклад, чи ця дівчинка, і виникає бажання написати її картину. А так, такого в мене поки не було. Ну, сподіваюсь, може ще не вечір. А мене могли б намалювати? Ну, я міг би намалювати любу людину, але головне, щоб в цієї людини було бажання. Коли в людини є бажання, від неї йде
інша енергетика. А коли людина, ну, у вас багато картин ню, так? У вас багато таких оголених жінок. От є картина Лідія, як правильно називається, в червоних туфельках, так? Леді. Леді. Навіть леді в червоних туфельках. Так. Чи багато жінок, які погоджуються на такий стиль картини? Ну, є певна категорія жінок, які розкуті, які не вбачають в цьому позуванні нічого такого надзвичайного. От, такі жінки є, але для цього треба час, бажання і, відповідно, мати підготовлену студію для того, щоб жінка могла позувати в ню. А на даному етапі я, на жаль, поки не маю студії, тому поки я таких картин, ну, буду не в змозі писати. Але я сподіваюся, що питання зі студією, майстернею, вірніше, я вирішу найближчим часом і зможу, можливо, порадувати своїх прихильників якимось теж цікавими, незвичними роботами. Перед нашою розмовою я запропонувала жінкам у соцмережах, от запитала їх, чи хотіли б ви, щоб позувати перед художником лише в червоних туфельках. Було, на жаль, лише тільки два відгука, і ці дві жінки писали, що я можу бути такою відкритою, так, тільки перед власним чоловіком. Коли ви пишете таку картину, ви виступаєте також як психологом, напевно? Ну, як вам сказати, ну, психологом я якось ще не задумався над тим. Можливо, ті жінки, які намагалися там вам відповісти в соцмережах, і де ви робили цей запит, не всі відверті. В нас наша погляд на моральні цінності, на якусь поведінку жінки, на саме на роль натурниці для художника досить такі специфічні, я б сказав, застарілі. Але, повірте мені, є такі жінки, і їх набагато більше, там, ніж дві, які з задоволенням би позували для, не тільки там для мене, просто для художника. Але для цього має бути не тільки там, да, художник має там, наприклад, заплатити. Мені здається, і те, що я вже знаю з власного досвіду, що має бути, ну, такий певний контакт енергетичний між художниками і моделлю. Щоб вона, ви відчули її, а вона вас, так? Так. Вона має довіряти художнику, розуміти, що між ними відбувається просто, ну, як кажуть, творчий союз, наприклад. От. Ніхто нікого не домагається. Ну, це вже, так. Да. Ніхто, відповідно, нікого не домагається. Коли жінка це буде відчувати, вона буде себе почувати в безпеці, вона буде себе почувати розкутою, і, відповідно, вона, ну, тоді зможе виконати ті там творчі бажання художника, надати йому ту енергетику, а він зможе відчути її від цієї моделі. Чи дорогими є ваші картини? От чи можете зараз нам сказати, скільки коштує, наприклад, найдешевша ваша робота і найдорожча? Категорію, яку я вимірюю, це витрачений час. Час все ж таки. Так, не кошти на матеріали, а час. Ні, кошти на матеріали це відповідно, звісно, закладається в вартість роботи, але визначним для художника мається витрачений час і закладена, тобто, якщо енергетика ви в цю картину. Довго, багато часу приділили малюванню, так, написанню цієї картини, то вона буде найдорожчою. Так, вона буде дорожчою. Тому що скільки, я оцінюю, наприклад, час. Яка найдорожча ваша робота? Ну, я зараз не дуже високо оцінюю свої роботи. Ті, звісно, які я виставляю на сайті, і я пропоную для Європи, ті дорожчі. Ті, що я намагаюся продавати, ті, що я продаю в місті Луцьку, ну, саме найдорожче – це 4,5 і 5 тисяч гривень. Ну, а сама дешевле. А для Європи це дорожча ціна, тому що? Тому що, наприклад, переслати картину замовнику в Німеччину, в Голландію, або там в Італію – це коштує грошей, сама пересилка, оформлення необхідних документів для того, щоб картина могла, згідно законодавства, перетнути наш кордон. От. Оформлення довідок про те, що вона, наприклад, не містить історичної і художньої цінності. Це все відслідковується, ці питання. І, відповідно, коли ти оформиш це все, і коли ти відправиш
ще й беруть за пересилку. Відповідно, ця ціна виростає на декілька тисяч гривень. Зрозуміло. Тобто все наперед намагаєтесь прораховувати, так? Ну так, я щоб намагаюся таки заробити на цьому нашому. Щоб заробляти, так. Да, бо в більшості інколи, знаєте, від Савка залишилася така думка, що людина, якщо вона художник, то вона якась не сповна розуму, якась дивна, або готова там як за бутилку продати Мону Лізу. Такого ну, немає. Це застаріли якісь хібні поняття. І тому, наприклад, мене дуже і моїх колег, з ким я спілкувався, дуже дратує, коли людина виставляє певну ціну, а йому намагаються її зразу там збити в 2-3 рази і за безцінь купити його працю, його труд, на яку він витратив там, можливо, декілька тижнів, можливо, місяць і так далі. Я завжди людям тоді кажу, а ви готові місяць працювати за 5-6 тисяч гривень? Всі кажуть, ні, ми не готові. Так само і художник, він витрачає сили, він витрачає час, він вкладає душу, енергетику, і йому так само хочеться їсти, він так само ходить до лікарів, він так само їздить відпочивати і шукає для цього прибутки. А чи є такі картини, які ви не продали б ні за які гроші? Навіть коли у вас, наприклад, не було б що поїсти завтра, ну, припустимо. Але от цю картину ви не продасте. Ну, то є в мене дві картини, яких я вважаю ну, як своїми свого роду талісманами. От. Тому б я б їх не продав би ніколи, ну, принаймні, за яких обставин. Я не хотів би, щоб в мене були такі обставини. От. Ну, ті би картини я не продав ні за які обставини. Є в мене дві таких картини. Вони доступні глядачам? Тобто вони будуть на ваших виставках? Так, вони будуть. Одна з них називається «Осінь в Європі», на якій зображена така жінка в чорному пальто на фоні європейської столиці. Вона, на мою думку, така м'яка. Образ цей ніжний, м'який, такий, як ранішня осінь в Європі. У вас багато картин, присвячених жінкам. А чи можна назвати вас ловеласом? І чи не ревнива у вас дружина? Ну, я б не називав себе ловеласом. Дружина в мене абсолютно хороша, адекватна, сучасна жінка. Вона чудово розуміє, що є деякі питання, що художник, якщо він хоче, щоб його знали, щоб його і ім'я, і його бренд розповсюджувався, він має бути публічним. Для того, щоб бути публічним, відповідно, він має спілкуватися з різними людьми. Це можуть бути і моделі, і замовники, і замовниці, які замовляють картини, портрети або сучасні. Тому це природній стан, і дружина в мене, ну, до цього вона мене не ревнує. У нас дуже мало часу залишилося для розмови, що хочеться так багато у вас попитати. Давайте так, коротко. Ви працюєте у стилі емоційного романтизму. Чи можна назвати вас романтиком? Чи робите дружині такі несподівані вечері? Робите компліменти? Чи часто даруєте квіти? Ну, ви знаєте, це все я роблю. От, і... Але я, ну, я це і робив і раніше, до того, як почав писати картини. Можливо, це такий стан душі, можливо, це бажання це робити є, виникає. Але я це роблю настільки, для мене це є природнім, що я ну, не відслідковую навіть такі речі. Це просто відбувається. Ну, це як проста дружина складова життя. Дружина щаслива. Ну, я на це сподіваюся. Минулого року вам виповнилося 50, але ви такий так. Дуже активний, енергійний, знаю, що ходите до тренажерної зали. На скільки років себе почуваєте в душі? Ну, ви знаєте, в мене таке ну, відчуття. Себе я почуваю енергетично, фізично і емоційно, ну, 33, максимум 35 років. От. Мені здається, що я от, емоційно і фізично я залишився на тому рівні. Так, да, відповідно, є вже більший життєвий досвід, є знання, є те, що ну, накопичилось за ці всі прожиті роки, але я рахую, що вік – це просто цифра. І від того, як ми себе ведемо, почуваємо, відповідно, ми відтерміновуємо ці всі цифри далі і подовжуємо свою активну фазу життя, здорову фазу життя в своєму
середовищі. І давайте ще коротко. Знаю, що ви зараз готуєтеся до виставки наступної, яка буде називатися «Кольорова емоція» в одному із торгівельно-розважальних центрів Луцька. Скільки там картин буде представлено? І скільки триватиме ця виставка? Ну, ця виставка розпочнеться, відкриття її буде 22 лютого, в п'ятницю. І вона буде тривати на протязі місяця. Ну, орієнтовно картин поки там буде від 26 до 27 картин. Переважно це будуть, більшість картин, це нові картини, які були написані на протязі 2017-2018 і вже 2019 року. Ну і практично десь половина, трохи більше, я навіть ще ніде не виставляв на широкий загал, не було, я не проводив виставок. Тому ці картини в основному будуть представлені на цій виставці. Тому я всіх запрошую, і вас теж. Дякую. Приходьте. Будете, тому що виставка – це важливо, тому що та картина, вона емоційно енергетику дає набагато більше, ніж це репродукція, фотографія в інтернеті, в Фейсбуці чи ще на якихось там соцмережах, чи рекламах, чи на моєму сайті. Так, і хотілося б ще на завершення нашої розмови. Я підготувала для вас таке коротеньке бліц-опитування. Дуже швидко відповідаємо. Довше поспати чи попрацювати? Довше поспати. Чай чи кава? Чай. Прогулянка пішки чи громадським транспортом? Тільки пішки. Бігова доріжка чи пробіжка парком? Бігова доріжка. Безлюдний острів чи мегаполіс? Мабуть, безлюдний острів. З бородою чи без бороди? З бородою. Готельний номер чи палатка? Готельний номер. Образи реальних людей чи придуманих уявою? Ну, образи реальних людей цікавіше мені. Худорляві моделі чи пишнотілі? Ну, тут вибір, тут однозначно важко відповісти. Це залежить від енергетики цієї моделі. Головне – енергетика. Так. Творчість чи бізнес? Ну, мабуть, творчість. Бізнес я вже пройшов. Дякуємо вам за таку справді відверту розмову. Нагадаю нашим глядачам, що в ефірі була передача «Вечір» на Суспільному, і ми спілкувалися із полковником і художником водночас Павлом Варвариком. До зустрічі в ефірі.